реєстрація, трохи кліків, і перед вами з'являється можливість отримати декілька послуг від пенсійного фонду, подати документи, знайти відповіді на свої запитання чи навіть підрахувати майбутню пенсію. Усе це можна зробити, не виходячи з дому. Ведення електронної трудової книжки не лише застрахує вас від втрати даних чи внесення недостовірної інформації до бази пенсійного фонду, а й дозволить зберігати відомості про трудову діяльність та завчасно отримати інформацію про страховий стаж. Оця електронна трудова книжка є першою передумовою автоматичного призначення пенсії. Автоматичне призначення пенсії – це нова послуга, яка запроваджена з 1 липня поточного року. Щоб трансформувати свою трудову у цифровий варіант, вам потрібно зайти на веб-портал пенсійного фонду за допомогою цифрового підпису та файлом надіслати кольоровий скан свого трудового документу. А далі представники пенсійного фонду її вже оцифрують. Додамо, що надсилаючи файл із документом, необхідно дотриматися наступних вимог. Обов'язково відскановані всі сторіночки трудової книжки. В хронологічному порядку умова єдина, що кожен файлик, який сформований, формат файлику JPEG або PDF-формат, може бути багатосторінковий PDF-формат, не повинен перевищувати 1 мегабайта. Зареєструвавшись на сайті пенсійного фонду та заповнивши усі свої дані, ви можете автоматизувати призначення цих виплат. Відтак, при досягненні пенсійного віку вам автоматично нарахують кошти, а про усі деталі та розмір пенсії вас повістить СМС-повідомлення. Тільки для цього, окрім внесення всіх своїх даних та скан-копій документів, потрібно буде ще заповнити анкету-заяву. Особа заздалегідь може подати до пенсійного фонду документи, підвантажити, і пенсійний фонд, фахівці пенсійного фонду переглянуть ці документи, переведуть в електронний вигляд. І якщо є потреба уточнення якихось періодів стажу, надати допомогу або витребувані документи, або повідомити людину, що даний період потребує певного уточнення. Пенсійний калькулятор дозволить вам змоделювати майбутній розмір своїх щомісячних надходжень. Таким чином, користувачі сервісу можуть спроєктувати і обчислити, скільки ж вони отримуватимуть у старості при такій заробітній платі. Особа, яка зареєструвалася на веб-порталі пенсійного фонду, вона має змогу відслідковувати будь-які нюанси, все, що стосується її заробітної плати, її страхового стажу, її пенсійного забезпечення як теперішнього, так і майбутнього. У пенсійному фонді додають, неабияк корисним сервіс буде саме для молоді. Це допоможе їм зрозуміти, на що вони можуть розраховувати у майбутньому і якими є ризики неофіційного працевлаштовування чи заробітку у конвертах. Усе, про що ми вам щойно розповідали, не обов'язково робити з комп'ютера. Можна завантажити спеціальний застосунок на мобільний телефон і повноцінно користуватися своїм електронним кабінетом, подавати заяви, вносити зміни до пенсійної справи та переглядати відомості з реєстру застрахованих осіб. Увійти до особистого кабінету можна, використовуючи кваліфікований електронний підпис, банк ID або через логін при попередній реєстрації на веб-порталі пенсійного фонду. Валерія Паненко, Володимир Студенний. Правда тут, Львів.